вітаю. Сьогодні в програмі «Серед тижня» будемо говорити про пенсії. Хто і наскільки більше пенсій буде отримувати вже з липня цього року. Про все це нам розкаже гість студії, заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Чернівській області Наталія Білозуб. Вітаю вас. Пані Наталія, от розкажіть, власне, про підвищення мінімальної пенсії з 1 липня. Про яку суму йде мова і з чим це, власне, пов'язане, це підвищення? Із 1 липня цього року, відповідно закону України про державний бюджет України на 2019 рік, змінюється розмір прожиткового мінімуму, що тягне за собою підвищення розміру пенсії. Тобто прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він збільшується із 1497 гривень до 1564 гривні. Крім цього, з 1 липня проведено перерахунки пенсії на виконання вимог постанови Кабінету міністрів номер 543 від 26.06.2019 року, в якої внесений ряд змін також до постанов Кабінету міністрів, які регулюють також це питання підвищення пенсії. А отже, про яку суму йде мова? Наскільки підвищується? Получається, що якщо була у нас 1497, а стала 1564 гривні прожитковий мінімум, це 67 гривень, це зміна прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто вона збільшується на цю суму. Нагадайте, коли було останнє до цього підвищення пенсії, наскільки тоді? Останнє підвищення пенсії було, яке пов'язане зі зміною саме прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, було з 1 грудня 2018 року. Крім цього, виходить, що даний перерахунок з 1 липня, це вже п'ятий перерахунок, який органи Пенсійного фонду проводять у цьому році. Були перерахунки проведені з 1 січня 2019 у зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати. Були переглянуті пенсії військових пенсіонерів також з 1 січня. З 1 3 було проведено, як уже, я думаю, що вже розмовляли з цього питання, як індексація пенсії передбачена статтею 42 Закону України про обов'язкове державне пенсійне страхування. Також з 1 4 ще був проведений перерахунок автоматизованим способом. Людям, які відпрацювали 24 місяці, мають неврахованого стажу, або пройшло 24 місяці після попереднього перерахуночку. От розкажіть тепер, хто отримає таке бажане, хоча й невеличке, але все ж таки підвищення пенсії вже в липні, це які категорії, там щось про стаж, так? Саме так я розумію, саме бажане, да, це люди, які стаж, тобто люди багато працювали, тяжка, важка праця була, але в цей час вони отримали невеличкі заробітні плати. І за цього їх розмір пенсії також був невеликий, тому що зарплати були також невеликого розміру. Наприклад, що якщо жінка на даний час має не менше, ніж 30 років страхового стажу, чоловіки 35 років, вони не можуть отримувати пенсію менше, ніж 2 тисячі гривень. Ну, як наприклад, жінка пропрацювала вже 32 роки стажу її страхового, вона до цього отримувала, наприклад, у червні 1800 гривень, то з 1 липня їй буде розмір пенсії 2 тисячі гривень, тобто підвищення її складе 200 гривень. І мається на увазі, пенсії підвищать тим, у кого вона була мінімальна, чи пропорційно всім пенсіонерам додадуться ці 60 гривень? Але що розмір пенсії залежить, якщо, получається, є якісь надбавки або підвищення, вони рахуються також із прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Більш розширено розкажіть, які категорії можуть розраховувати на підвищення виплат Пенсійного фонду, тобто всім цікаво, от перерахуйте, розкажіть людям, щоб вони почули. Ну, зрозуміло, що отримують мінімальні пенсії підвищаться на 67 гривень. Максимальний розмір пенсії збільшиться на 670 гривень. Мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок аварії на ЧАЕС. Мінімальні пенсії шахтарям. Також мінімальні пенсії сім'ям померлих військових пенсіонерів. А також надбавки та підвищення, які визначаються у відсотковому відношенні від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це, наприклад, надбавка за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів, підвищення ветеранам війни та членам їхніх сімей, підвищення жертв нацистських переслідувань, а також державна соціальна допомога на догляд особам з інвалідністю внаслідок війни. Так от, підвищення розміру пенсії отримують особи з інвалідністю, пов'язані з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС із числа військовослужбовців, зокрема військовозобов'язаних, які були призвані на військові збори. Тобто це такі категорії можуть розраховувати, да, на, так, підвищення? Такі великі. Скільки людей отримують підвищення в Чернігівській області з 1 липня? Про яку і суму загальну назвіть, тобто скільки це обійдеться Пенсійному фонду? Якщо перерахунок проведений в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то підвищення пенсії отримає 172,3 тисячі пенсіонерів. Середній розмір підвищення у нас складає 50 гривень. Якщо доплату до 2 тисяч, це чоловіки і жінки, як уже казала раніше, зі стажем 30 або 35 років і більше,
отримують 87,3 тисячі пенсіонерів. Середній розмір підвищення складає 248 гривень 42 копійки. Якщо інвалід війни або ліквідатор аварії на ЧАЕС, в даній категорії ми підвищуємо пенсії більше 3 тисяч пенсіонерів і підвищення складає 2700 гривень. Також підвищення додатку на ці всі підвищення спрямовано ще додатково коштів пенсійного фонду понад 40 мільйонів гривень. Це мається на увазі за один місяць? Чи це що, виходить, на це підвищення, і зрозуміло, що вони це підвищення отримають і в липні, і в серпні, і в вересні, і так далі ж. Тобто підвищені розміри будуть вже отримувати із 1-7. Зрозуміло. Ці нарахування, то вони проходили автоматично, чи все ж таки людям потрібно було приходити до вас, якісь додаткові документи подавати? От роз'ясніть структуру цю. Нарахування, виходить, проходило у нас в автоматичному режимі, тобто звернення людей не потрібно було, ми їх робили за матеріалами пенсійної справи, за ті документами, які у нас знаходяться. Якщо людина отримує мінімальну пенсію, наприклад, і не отримала підвищення в липні місяці, що їй потрібно робити? Куди звертатись? Ну, виходить, що в будь-якому випадку людина не може отримувати пенсію нижче, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це 1564 гривні. Якщо такі випадки є, людина може безпосередньо звернутися до структурних підрозділів обслуговування громадян за місцем свого проживання. Тобто все ж таки потрібно кудись піти і написати заяву? Ну, якщо виходить, що вона отримала менший розмір, може це якісь, може, відрахування вже прийшли, ну, і за цього розмір пенсії менший, щоб вона вже знала, по якій причині у неї розмір пенсії залишився старий або іще, може, зменшився. От розкажіть, скільки мешканців Чернігівської області отримують все ж таки підвищені пенсії, і це люди яких професій? Ну, розмір пенсії залежить від страхового стажу і заробітної плати. Які професії? Це якщо людина отримує велику заробітну плату, як би скажемо, і їй є стаж, то вона буде і отримати і велику пенсію. Як би сказати, що які це професії, це різні судді, професії. Це різні, так. Да. Це різні професії. Тобто ці люди отримують ті 600 з чимось гривень, що ви говорили додатково? Якщо максимальний розмір, це 670 гривень. Якщо це збільшується максимальний розмір. Якщо до цього часу максимальний розмір пенсії складав 14 970 гривень, то, зрозуміло, він підвищиться на 670 гривень. Логічно, що найбільші пенсії все ж таки отримують люди в промислових таких регіонах, там в столиці, наприклад. А які пенсії в середньому по Чернігівській області, враховуючи, що ми аграрний край? Середній розмір пенсійної виплати по Чернігівській області з 1-7 складає 2677 гривень 21 копійка. Це на 1113 гривень 21 копійку більше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це в середньому по області, так? Це по області. Чи підвищили виплати інвалідам війни та учасникам бойових дій? Розкажіть детальніше, бо в нас така категорія досить велика. Так, да, вони, виходить, як пільгова така категорія, що вони приймали участь у бойових діях, і інвалідами війни стали. Також їм з 1 липня підвищується розмір пенсії. Це більше пов'язане, і мало того, що підвищується прожитковий мінімум, а ще були ж внесені зміни, я казала, постановою Кабінету міністрів 543. Там прописано, що інвалід першої групи не може отримувати менше, ніж 650% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 липня ця сума складає 10 166 гривень. Якщо людина даної категорії у червні місяці цього року отримувала також із прожиткового мінімуму, мінімальна пенсія у неї б складала 4 266 гривень 45 копійок. Тобто сума підвищення у цієї людини складає 5 899 гривень 55 копійок. Тобто більше, ніж у два рази більше цей розмір. Також другої групи інваліди війни, виходить, будуть отримувати не менше, ніж 8211 гривень. Третьої групи не менше, ніж 5630 гривень 40 копійок. Інші учасники бойових дій з першого дня отримують пенсію не менше, ніж 2580 гривень 60 копійок. Це на 110 гривень 55 копійок більше, ніж вони отримували у червні. Чи буде переглянута надбавка до пенсії особам, які мають статус почесний донор України? Теж є така категорія. Так, вона буде переглянута. Получається, також міняється прожитковий мінімум. Із липня вона складе 193 гривні 60 копійок. Вона до цього складала 185 гривень 30 копійок. А коли очікувати наступне підвищення планове пенсії? Планове, так. Да. Планове підвищення, виходить, це у нас закон про державний бюджет на 2019 рік. Це передбачається з 1 грудня. Тоді буде розмір прожиткового мінімуму зміниться до 600
1638 гривень. Відповідно будуть перерахунки? Відповідно будуть проведені перерахунки, мінімальне, максимальне і повністю всі складові пенсійні виплати, які залежать від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Розкажіть, яка у вас зараз ситуація в пенсійному фонді у зв'язку з цими змінами? Хтось чув, хтось не чув, хтось розуміє? Ні, люди йдуть до вас, да? От як працюєте зараз? Чи багато людей приходить? На даний час приходить багато людей, тому що вони ж також і по телебаченню, і по радіо, і з засобів масової зрозумілої інформації вони отримують, що перевели перерахунки з 1 липня. І кожен хоче узнати, який у неї зараз буде розмір. З 4 числа ми розпочали виплату пенсії. Уже ж кожна людина підходить, вона вже буде знати, який буде її розмір. Але перерахунки ми провели автоматизованим способом, тобто звертатись не потрібно. Але просто є люди, приходять, питають, чи є там 30, більше 30 років у жінки, там, чи є більше 35, тому що це нагальне яке питання, що підвищили розмір пенсії до 2000 гривень, хоча мінімальний розмір 1564 для іншого. У вас, в принципі, можна це все і онлайн дізнатися, так? Є кабінети? Можна... Є, виходить, у нас є веб-портал Пенсійного фонду України, на якому можна зареєструватися, подавши до нас заяву, ми дамо зареєструються. Або, виходить, з використанням електронно-цифрового підпису. Може сам людина дома зареєструватися і зразу на веб-порталі продивитися всю свою інформацію і конкретно по собі. Чи сплачує роботодавець внески, чи не сплачує, який розмір заробітної плати є. Тому що може таке, що отримує одну заробітну плату, роботодавець іншу показує. Тобто все там можна подивитися. Головне – зареєструватись. Якщо людина не може сама, не вміє, до вас, у вас є фахівці, які допоможуть пенсіонеру? Допоможуть, так, так. Ми можемо показати, у нас є повністю всі брошури, які всі кроки розписані, як зареєструватись на веб-порталі. Повністю по кроках. На які зміни в пенсійному законодавстві загалом, скажімо так, слід очікувати в цьому році, в наступному? Ну, виходить, якщо до кінця року якось будуть зміни законодавства, то органи ж пенсійного фонду проведуть відповідні перерахунки і їх проведуть своєчасно. Ми до цього готові. Поки що якихось глобальних нічого, ще тільки треба, якщо це зміни в законодавстві, це повинно бути прийнято ж на засіданні Верховної Ради, потім закон є набирає чинності, або прийнята якась постанова Кабінету міністрів, яка буде передбачати якісь підвищення. Тобто поки що для пенсіонерів ніяких глобальних змін не буде, можуть... Да, от наступний перерахунок, то що у нас буде, це буде з 1 грудня 2019 року. Я вам дякую за цікаву інформативну розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про зміни в пенсійному законодавстві, власне, про пенсії, наскільки більше українці почнуть отримувати гроші вже в липні цього року. До наступної зустрічі.